цільовий, високоманеврений та поїдний віднищувач четвертого покоління. Має максимальну швидкість до 2,5 тисяч кілометрів на годину. Ракетні і бомбове озброєння вагою до 8 тонн. Завдання ураження противника також виконує корабель морської охорони Державної прикордонної служби України Павло Державін під командуванням капітана 3-го рангу Віталія Кубарича. За роки служби цим кораблем пройдено... Усі гарячі точки на сході України будуть відвідці, відзначені високими державними нагородами та особливою шаною усього українського народу. Наші різведеного відносів Луцар Ордена Богдана Хмельницького, кавалер Ордена за мужність і полковник запасу Володимир Федченко. Тактичних, балістичних ракет. І все це в умовах інтенсивних